Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні ми завершуємо обговорення результатів первинних виборів у США, які відбувалися у період 5 березня 2024 року, так званий супервівторок. І сьогодні ми поговоримо про остаточні результати кокусів або ж праймеріс серед демократів і республіканців в таких штатах, як Міннесота, Техас, Вермонт та Вірджинія. Отже, розпочинаємо з Міннесоти. Тут показники серед республіканців були наступні. Загальна кількість делегатів – 39. NBC News показує, що станом на зараз, 10 березня, опрацьовано 94% голосів. Отже, Трамп на першому місці 69% або 232 945 голосів. 27 делегатів він здобув. Гейлі друга майже 29% або 97 232 голоса. 12 делегатів загалом вона змогла здобути. Інші кандидати 2% або 7051 голос. І 205 виборців обрали опцію вписати ім'я. У відсотках це 1/10. Якщо говорити про результати праймеріс в цьому ж штаті серед демократів, то результати наступні. Загальна кількість делегатів 75%. Кількість опрацьованих голосів станом на зараз 70%. Байден – перша позиція – 70% або 171 623 голоси. Здобув 64 делегати. Опція без зобов'язань – 19% або 46 331 голос. І ця опція змогла здобути 11 делегатів. Філіпс – 8% або 19 815 голосів. Вільямсон 1,4 або 3494 голоси. Інші кандидати 1,1 або 2819 голосів. І опція вписати ім'я 0,2 або 553 голоси. Якщо говорити про ці результати, то варто зазначити, що ця опція без зобов'язань набрала значний відсоток, так, і навіть отримала цих 11 делегатів. Якщо говорити про республіканців, то Трамп набрав майже 70%, Гейлі майже 30%. І це непогані для Гейлі були показники, оскільки вона змогла претендувати хоча б на 12 делегатів у цьому штатів. Але у подальшому ми будемо говорити про кращий результат Гейлі. Це коли ми дійдемо до штату Вермонт. Зараз ми проаналізуємо результати праймеріс в штаті Техас. Серед республіканців 161 делегат, загальна кількість. Кількість опрацьованих голосів 99%. Показники наступні. Трамп – перша позиція 77,9% або 1 810 687 голосів. 149 делегатів зміг отримати. Гейлі – 17,4% або 405 055 голоси. Інші – майже 3% або 64 321 голос. Опція без зобов'язань – 2% або 45 615 голосів. Як ви зрозуміли, Трамп отримав 149 делегатів, а загальна кількість – 161. Тобто 12 делегатів, наскільки я розумію, ще не розподілилися. Тому ми будемо очікувати, чи відбудеться таке розподілення. І якщо воно буде мати місце, ми в остаточному форматі прозвітуємо, так, про цей результат у відповідному штаті. Тут ми знову ж таки бачимо, що у Трампа величезна була перевага над, власне, Нікі Гейлі. Тепер результати праймеріс у цьому штаті серед демократів. Загальна кількість делегатів – 244. Кількість опрацьованих голосів станом на зараз – 99%. Отже, Джо Байден –
84,6% або 838 тисяч 333 голоси. Власне, він здобув 241 делегат. Інші кандидати 8,2% або 81 тисяча 500 голосів. Вільямсон 4,4% або 44 тисячі 24 голоси. І Філіпс 2,7% або 26 тисяч 661 голос. 241 делегат направився до Байдена, 3 делегати ще не розподілились. Теж, якщо таке розподілення буде, ми це покажемо в остаточних результатах. Ну, короткий висновок, Байден, знову ж таки, продемонстрував результат в понад 80%, як і в більшості інших штатів. Тепер переходимо до штату Вермонт. Тут цікавий результат праймері серед республіканців, оскільки це єдиний, власне, штат, де Трамп не здобув перевагу, першість. 17 делегатів – загальна кількість і 97% опрацьованих голосів. Нікі Гейлі тут здобула перемогу з результатом 50,1% або 36 363 голоси. 9 делегатів їй дісталося. Трамп – 45,9 або 33 301 голос, поки що жодних делегатів він не отримав у цьому штаті. Інші кандидати майже 4% або 2811 голосів. І опція вписати ім'я 0,1% або 60 власне голосів. Також жодного делегата тут немає. 9 делегатів направилось до Нікі Гейлі, 8 ще не розподілено, тому очікуємо остаточних результатів і у цьому штаті. Знову ж таки, повторюсь, він єдиний, де перевагу серед республіканців здобув не колишній президент Дональд Трамп, а, власне, Нікі Гейлі. Тепер щодо результатів праймеріс у цьому штаті серед демократів. Тут жодних сюрпризів. 16 делегатів, загальна їх кількість була. 92% опрацьованих голосів станом на зараз. Байден – 88% або 56 990 голосів, 16 делегатів, власне, були направлені до нього. Вільямсон – 4,5% або 2919 голосів. Філіпс – 3% або 956 голосів. Інші кандидати – майже 3% або 1926 голосів. І опція вписати ім'я – 1,5% або 948 голосів. Тут жодних сюрпризів не було. Байден показав високі показники і, в принципі, отримав всіх делегатів. І завершуємо ми розбір результатів супервівторка у Штатах, штатом Вірджинія. Серед республіканців наступні результати. Загальна кількість делегатів 48, опрацьовані голоси 99, за даними NBC News. Трамп перша позиція 63,1% або 436 707 голосів, 42 делегата він здобув. Гейлі друга майже 35% або 241 659 голосів. Отримала 6 делегатів, що теж є для неї непоганим показником. Інші кандидати більше 2% або 14 266 голосів. І тут всі делегати були розподілені, 48, як ми зазначили на початку. І результати праймеріс у цьому штаті серед демократів. Загальна кількість делегатів 99. 99% опрацьованих голосів, за даними NBC News. Байден – перша позиція, 88,7% або 307 259 голосів. 98 делегатів він отримав у цьому штаті. Вільямсон – 7,8% або 27 141 голос. Філіпс – 3,5% або 12 082 голоси. 98, як я сказав, делегатів були направлені Байдену. Один делегат ще не розподілився.
Будемо спостерігати, чи це відбудеться у подальшому. Що тут хочу я ще зазначити? Так те, що у штатах Вермонт, у штаті Вірджинія, так, та, власне, у штаті Міннесота Нікі Гейлі змогла здобути певну кількість делегатів. Фактично, із цих чотирьох штатів, які ми зараз проаналізували, в штаті Техас вона не отримала кількість делегатів певну, так, але ми ще очікуємо, як відбудеться розподілення тих 12 делегатів. Можливо, щось вона у подальшому зможе отримати. Також, знову ж таки, хочу нагадати, що після супервівторка Нікі Гейлі оголосила про те, що вона виходить, так, з виборчої гонки. Вона не підтримала Дональда Трампа, а, власне, зазначила, що там бажає успіхів Дональду Трампу без такої підтримки. І Дін Філіпс серед демократів також оголосив про призупинення своєї виборчої кампанії. Останнє ще, що хочу додати, так те, що результати кокусу в штаті Гаваї та в американському Самоа серед демократів і республіканців будуть опубліковані у відеоматеріалі вже завтра, 11 березня 2024 року. І таким чином ми вже проаналізуємо результати праймеріз, так, і кокусів у всіх штатах і частинах Америки, де вони проводились у період з січня, так, по 11 березня 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!